Сполучені Штати послаблюють запроваджені 4 роки тому обмеження проти Венесуели, зокрема щодо експорту нафти. Чому у Вашингтоні пішли на такий крок? Чи вплине це на світовий ринок нафти? І яку вимогу поставити перед чинним венесуельським урядом хочуть американці? Про все це далі у нашому сюжеті. Цей усміхнений чоловік – Ніколас Мадуро. Другий термін його президентства, який фактично все ж почався в 2019-му, цивілізований Захід не визнав. Все через підозру у фальсифікації результатів виборів та узурпації влади. Західні лідери навіть прозвали Мадуро диктатором. Натомість підтримати його наважилися лічені країни. Серед них, зокрема, Росія та Білорусь. Очевидно, оскільки методи боротьби, до прикладу, з тими ж таки протестами – у всіх режимів однакові. Надії венесуельського президента 4 роки тому відреагували в США. Вашингтон запровадив санкції та припинив експорт нафти з Венесуели до Сполучених Штатів. Таке рішення сильно вдарило по і без того не надто потужній економіці Венесуели, фактично її обваливши. І це в країні, яка ще на початку 1990-х вважалася одним із найбільших у світі виробників нафти. Та все змінилося цього тижня. Вашингтон послабив обмеження. Та згідно з ліцензією Мінфіну США, вести бізнес із нафтогазовим і золотовидобувним секторами Венесуели тепер можна. Втім, послаблення діятиме лише півроку. Рішення прийняли після домовленості уряду і опозиції у Каракасі провести президентські вибори за присутності міжнародних спостерігачів вже наступного року. Тобто обмеження Вашингтон погодився послабити в обмін на зобов'язання Ніколаса Мадуро надати можливість провести в країні демократичні вибори. В разі ж недотримання обіцянки, за інформацією Reuters, санкції навпаки можуть посилити. Перегорнімо цю сторінку. Треба відновити відносини поваги та співпраці. Цим рішенням Венесуела поступово повертається на ринок нафти та газу. Ми вважаємо, що ця дорожня карта є найбільш життєздатним шляхом для народу Венесуели, щоб забезпечити міцну угоду, яка призведе до конкурентних виборів, відновлення демократичного порядку та припинення гуманітарної кризи у Венесуелі, сказав американський чиновник. Рішенням задоволені і самі венесуельці, і через послаблення санкцій, і через можливе проведення демократичних виборів. Гадаю, всі щасливі. Економіка ставатиме кращою, а наш добробут має зрости. Люди не винні в санкціях. Опозиція, схоже, отримує хоч поки і мінімальні, але гарантії. Найважливіше тут можливість провести щонайменше відносно мирні та справедливі вибори. BBC водночас зазначає, Сполучені Штати зацікавлені в пом'якшенні венесуельської кризи, серед іншого, з метою зменшення темпів еміграції. Американські санкції настільки послабили економіку країни, що це змусило понад 7 мільйонів венесуельців покинути її. До того ж, значна частина з них вирушила саме до США. З іншого ж боку, як повідомляють у західних виданнях, адміністрація Байдена зараз намагається змінити напрямки нафтових потоків, збільшуючи постачання до себе та в Європу, та одночасно скорочуючи його до Китаю. А от чи призведе цей крок до зростання пропозиції та, відповідно, падіння цін на нафту у світі, поки що говорити зарано. Втім, лише після рішення американської сторони пом'якшити санкції ціни на нафту марки Brent дещо впали, а видання Bloomberg уже спрогнозувало зростання видобутку чорного золота у Венесуелі на 25% найближчим часом. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».